Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мої YouTube канали. У мене їх два. Один присвячений плиточникам, інший загальний, там все, що є. Я займаюсь і продажем, і прокатом електроінструменту, набув який досвід. Зараз почалась війна, і для наших хлопців по їхнім запитам почав, тому що зв'язки є, почав поставчати генератори. Ну і стикнувся тим, що і сам не знаю, чим вони відрізняються. Ну і вам хочу трошки розповісти, бо трошки якісь є пізнання. Крім того, я перевірю в роботі цей генератор, дам йому повноцінне навантаження і подивимося, на що він спроможний. До вашої уваги, я вже робив огляд на шикарний інверторний генератор Фога. Тепер хочу зробити огляд на звичайний генератор. Це Genergy серія Кубе. Ну, хочу розповісти про них дуже коротко. Перше, чим вони відрізняються взагалі генератори. От перед вами генератори. Ну, по Фогу це окрема історія. Тут декларується, на ньому самому пишеться, що номінальна потужність 1,8 кВт, максимальна потужність 2 кВт. В інструкції, в техописі на сайті постачальника написано 1,6 номінальна, 1,8 максимальна. Мене люди перепитують, я ще раз це перепитав. Слідуюче, що люди запитують, чи можна підключити, подивіться сюди уважно, чи можна підключити шланг на вихлоп. Виробником не передбачено і не рекомендується. Але теоретично сюди можна підключити шланг і зажати хомутиком. Немає у мене до цього претензій по цьому генератору. Слідуюче, що люди питають, чи є це виробництво. Це торгова марка польська, а виробляється цей прилад в Китаї. Стоять китайські якісні двигуни Рата. Тому ці питання, які задавали по цьому, я в принципі відповів. Тепер, що це за генератор? Це чистокровний іспанець, який виробляється, і всі деталі, в тому числі і двигун, і генератор, виробляються в Іспанії. Двигун тут вони виробляють по ліцензії Honda, як вони кажуть, хоча ніде на ньому не написано. На ньому стоять позначка, що це двигун Genergy, цієї іспанської фірми. Ніде ніяких посилань немає. Це просто їздила людина, представник постачальника в Іспанії, і там на заводі йому розповідали, що вони випускають по ліцензії японської Honda. Не шукайте в Україні двигунів японського виробництва. Їх немає. Є різного підробки. До речі, на рахунок підробок. Не купляйте генератори по 15 тисяч, на яких написано Honda. Підробка – це саме найгірша. Це саме найгірша якість, якщо підробляють торгову марку. Купляйте ті генератори, тим більше для наших воїнів, я продаю без націнки, але ті генератори, які офіційно завозяться, на які є гарантія і які я впевнений, що вони працюють. Так, я трошки відволікся. Тепер коротко про різницю. Подивіться, тут 2 кВт, тут 1,8 кВт. А яка значуща різниця? В чому різниця? Перше, це вага. Тут 47 кг, тут 22 кг. Шум більший, звісно, в цьому іспанському. Інверторний робить дуже тихонько це. Тут видається, спочатку двигун передає на генератор, і генератор видає постійний струм. Цей постійний струм, він конвертується в перемінний. Він накопичується на акумуляторі і передається потім уже передається на перемінний за допомогою електронікою. А в цьому традиційному тут просто видається відразу перемінний струм. Чому це інверторний? Чому добре? Тому що, якщо ви побачите, тут видається і перемінний струм, і видається постійний струм, чого немає в більшості класичних генераторів.
Крім того, за рахунок оцієї подвійної переходу з постійного на перемінний, завдячи акумулятору, який там стоїть, досягається той ефект, що при зміні обертів сама напруга, якість напруги не змінюється. І частота коливань, також характеристики напруги тут значно кращі. Іспанський немає такого. Чим більша частота обертів, тим, я так розумію, трошки є зміни в напрузі. Але тут присутній стабілізатор напруги, ось бачите, оце написано, який ці моменти зглажує. І тому він рекомендується для зарядку і ноутбуків, і телефонів, і різного обладнання. Чому люди купляють інверторний? Він ще для більш чутливого обладнання. Наприклад, люди купили звичайний генератор і думали, що вони пустять його через стабілізатор напруги, через акумулятор і буде котел працювати. Як з'ясувалося, такий варіант не проходить. Тому, якщо у вас є дуже чутливе якесь обладнання, то купляйте відразу інверторні генератори, тому що навіть от такі генератори, вони ізначально не дають ту якість току, щоб деякі котли і деякі обладнання не люблять такі генератори. Тепер люди мене ще питали на рахунок, який бензин сюди заливається. Так от, я відповідаю. Сюди заливається бензин, той, що ви маєте. Якщо маєте 92-й, заливаєте 92-й. Маєте 95-й, заливаєте 95-й. Вони нормально працюють на всіх видах бензинах. То, що пишеться в інструкції, загострюється увагу, що 92-й тільки. Ну, як на мене, це неправда. У мене було багато бензинової техніки в прокаті, тому вони нормально працюють на 95-му бензині. Слідуюче, питають, яке масло сюди заливається. Так от я хочу відповісти. Масло заливається для чотирьохтактних двигунів чисте і нове. Чому? Тому що один постачальник на цей самий генератор пише, що треба заливати 15В40, інший постачальник на цей самий генератор пише, що треба 10В40, 10В30. Тому всі ці масла, саме просте мінеральне масло, якщо немає простого, напівсинтетика, заливається і воно нормально служить. Тепер я дуже коротко розповім про цей іспанський генератор. Як на мене, він мені, чесно кажучи, дуже подобається. І тому я його на фронт хлопцям даю, і він там себе дуже гарно зарекомендував. Що в нього? Ну, класика жанру. Це включення двигуна. Перед заводкою треба обов'язково включити дві розетки, в які ви можете вимкнути різні прилади. Це включення генератора і заземлення. Якщо ви подивитесь, тут дуже якісне, подивіться, як тут. Тут десь біля 15 літрів бак, великий бак. І, як на мене, дуже якісна позначок кількості палива, який позначається. Тепер у мене люди питають, а скільки він може працювати? Скільки він максимально довго може працювати? Так от, я для всіх відповідаю, він працює, скільки там палива всередині є. Якщо в цьому десь біля 4 літра палива сюди влазить, і він відпрацює десь, якщо він буде пів літра палива брати, то він працює десь 7-8 годин. В цьому вже 14 літрів палива, і в залежності від навантаження він попрацює від 10 до 14 годин. У нього приблизно він бере біля 1 літра на годину. Що в комплекті йде до цього генератора? Як на мене, лієчка, дві вилки, ключі, в тому числі і свічний ключ. Ну, мінімальний набор інструментів. Він постачається без мастила. Зараз я буду наливати сюди мастила, але він ізначально постачається без мастила. Крім того, якщо він йде на шикарних коліщатах, тому що він тяжкий, для того, щоб переміщати, ну, це дуже зручно зроблено. Ручка фіксується за допомогою шпильки, також все зручно. Так, хочу показати на вихлоп, де йде. Подивіться сюди. Тут вихлоп йде також можна хомутиком під'єднати якийсь металеву гофру і кудись вивести вихлоп. Є місце для того, щоб зажати. Карбюратор.
Ну, як на мене, все класично. Немає, ну, як і фільтр є, і карбюратор. Повітряна заслонка також працює. Якщо холодний, ми будемо, зараз будемо запускати. Закрита заслонка, потім, коли він трошки прогрівається, починає задихатися, відкриваємо. Свіча закрита, ну, як на мене, все пристойно. Зараз ми будемо заливати паливо і подивимося, а як же він працює. Ага, фільтр. На рахунок фільтра. Фільтр тут класичний, дуже простий. Рекомендуються всі фільтра, він сухий зараз, в принципі, для того, щоб вони більше, ну, скажімо так, якщо дуже пильна, у вас якась робота дуже пильна, то його час від часу промивати і змащувати чистим бензином. І потім дуже сильно вижимати і знову вставляти. Не бензином, а мастилом. Це мастило, скажімо так, затримує частини пилу. Тому, як на мене, це тут просте таке вдале рішення. Закривається за допомогою болта, вкручується. Якось так. Ви бачите, тут показано, що тут 600 грам масла влазить. Зараз перевіримо. Тут навіть такий щуп є. Треба заливати, поставити генератор на рівну поверхню. Ну, звісно, добре, що вони лієчка. І в цьому випадку заливаємо масло десь 10В40, яке було. Заливаємо 600 грам. Тут є позначки, о, тут навіть позначки є. Ще лити і лити. Звісно, масло треба застосовувати не москальське, в даному випадку турецьке. Москальським не буде працювати бензин, генератор точно не буде. Залили, тут є позначка, ми залили біля 600 грам, зараз перевіримо. Як ви бачите, що якраз масло ми залили, що ось рівень, його навіть видно. Воно так і має бути. Закручуємо, зараз будемо заливати бензину. Заливаємо сюди бензин. Ось, бачите, як конструкція, яка якісна тут пробка. Так. Стараємося не розхлюпнути. Зальємо небагато. Так, вистачить. Закриваємо. Бензин залитий, масло залито. До речі, він без масла, тут є спеціальний датчик, він не буде працювати. Але все рівно перевіряйте масло на всякий випадок. Перевірили, що кнопка включена. Кранік подачі бензина поставили вниз, відкрили. Так, повітряна заслонка, я так розумію, закрита. І пробуємо заводити. Перед тим, як заводити, треба подивитися, наскільки шнурочок витягується. Ого, подивіться, яка величезна довжина. Тому ви явно його не вирвете. Тому заводите легенько, знайшли точку, де він спирається. І заводите. Не так можна. Тому деякий час хай попрацює. Як на мене, тихо працює.
Включається кнопкою. А це кот наш Шиджинг, який пліточник, який участвує у всіх змаганнях по плитці. Він дуже терплячий. Це молоденький кот. Так що якось так. Зараз ми будемо пробувати підключати прилади. Зараз перевіримо, чи працює зарядка телефона. Ну, як на мене, це делікатний прилад. Включаємо. Що таке? Так. Подивитись. Що хотів сказати, перед тим як заводити, треба перевіряти, щоб генератор був виключений. Після того, як ви включите в розетку, тоді вже включаєте в генератор. Але перевіряйте, бо дуже тяжко буде завести. Я перевірив, телефон іде зарядка. Зараз перевіримо, чи вистачить потужності на чайник. Чайник 2 кВт, 2,5 кВт приблизно бере потужність. Так, тут виключена, тут включена. Так, як ви бачите, зараз щоб ви впевнились, ось на чайнику написано, що потужність від 2 до 2400 Вт. І цей генератор тягне цю потужність. Ви бачили, що трошки зменшились його оберти, але він відпрацював. Тому немає у мене претензій до цього генератора. Тепер на рахунок обслуговування. В цьому генераторі перші 20 годин він має працювати десь з навантаженням 50-70%, не більше, щоб пройшла обкатка перші 20 годин. Потім вже масло треба міняти через кожні 100 годин. Бачите, яка перевага цього генератора? Якщо в Фого треба масло міняти кожні 50 годин, то тут, в принципі, заміна масла трошки більша. Це, скажімо так, фільтра також не забувайте чистити. Після того, як виключення, не забувайте перекривати кранік, щоб прийшло. Бензин сюди самотеком, тут немає ніякої підкачки, але я впевнився, що він буквально за другим разом заводиться, тому немає в мене ніяких претензій до цього генератора. Я впевнений, що він буде і в побутовому, і на війні також себе гарно зарекомендує. В зв'язку з тим, що хоч це не профільне, але якщо треба вам генератор, або треба якийсь інструмент, або плиткорізи, звісно, звертайтесь до мене. Для ЗСУ, для нуля, ті хлопці стоять на фронті, я взагалі, скажімо так, ніякої націнки нема. Дуже приємна ціна, якщо вони взагалі є в наявності. Так що нагадую, щоб ви не забули підписатися на мій канал YouTube. Знайте, що Україна переможе. Ми виженемо цю нечисть з нашої країни. Слава Україні!